Виходили німці. Пам'ятаю, німці вже коли відходили, то був такий невеличкий, як гарнізон. Ну, не гарнізон, а там на кілька днів вони, тому що тут у Сколі трошки був такий десь, може, 2 місяці період. Трошки німці зупинилися були отут на вхід уже у гори. І перед Сколі, ну якраз і Побук, Синевицько, тут уже проходили такі, можна сказати, досить такі бої. Ну, точніше, я не знаю, то видно, йшла реорганізація фронту, десь вони одночасно хотіли обступити туди вже подальше до Румунії, оце до цього. Вони, напевно, мали той, тому що тут було таке тимчасове, якби затишчя. Ну, перестрілки такі, але таких гігантських боїв не було. І коли аж уже їх обійшли звідти, отут уже їх, так би сказати, прорвали. Я це пам'ятаю.